Ось так нові сили підтягуються до Бахмута, щоб стримувати російську навалу. Траса Костянтинівка-Бахмут постійно під ворожими обстрілами, на узбіччях безліч згорілих машин. Аби вижити, тут треба рухатись із максимальною швидкістю. Новий рік у місті Фортесі почався зі штурмів та обстрілів Бахмут. Тепер це суцільна руїна. Росіяни розбили навіть його історичний центр. Вуличні бої зараз точаться на околицях міста. Українські воїни неймовірними зусиллями намагаються втримати оборону. Доповісти залишок. Дмитро ні на хвилину не відходить від рації. Його батарея самохідних гармат прикриває нашу піхоту у передмісті. Досвідченого офіцера шокує кровожерливість та безжальність росіян навіть до своїх солдатів. Адже взяти місто вони намагаються, не шкодуючи живої сили. Якщо літом ми зазвичай працювали, у нас пріоритет – це зазвичай якась бронетехніка була, а зараз це жива сила, тому що і противник вже техніку не використовує так, як літом було. Давай до бою! Ствол цієї самохідної артилерійської установки не встигає охолонути, як знову лунає наказ – до бою. Артилеристи використовують виключно уламково-фугасні снаряди, адже ціль – ворожа піхота. Рівень менше 3. 34,79 по основній. Постріл! Постріл! Плюс, зараз буде спадок тут, 2 мінуса. Вогонь! Хлопці зараз працюють на мінімально короткі дистанції, як для САУ, та бережуть боєкомплект. Снаряди 122-го калібру в дефіциті. Тут вони переважно трофейні чи отримані від західних партнерів. Боєприпасів українського виробництва вкрай мало. А тому точність і ще раз точність, каже Степан. Боєць ділиться найбільшим страхом артилериста на війні – випадково влучити по своїх. Оце найбільше, так. Ми боїмося навіть більше, навіть коли снаряди прилітають близько там біля нас є розриви, навіть то ми так не коли говорять, що безпосередньо близько з піхоти, там деколи 50-100 метрів, наша від їхньої, і треба вони просять підтримки, то тоді дуже так все уважно, дуже перевіряємо, дуже. Українська артилерія для росіян – пріоритетна ціль. На машині Степана вже є сліди ворожого полювання. Тому, відстрілявшись, розрахунок одразу прямує в укриття. Ворожі безпілотники постійно чатують у небі над Бахмутом. Але працювати хлопцям доводиться навіть під обстрілами. Росіяни постійно штурмують, а без підтримки артилерії нашій піхоті буде вкрай складно. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.